Чернігівський окружний адміністративний суд не задовольнив позов Олександра Гашпара до Міністерства культури у справі реконструкції валу. Проект капітального ремонту нижньої частини дитинця, прилеглої до вулиці Преображенської, Мінкуль затвердив 8 листопада минулого року. За словами чернігівця Олександра Гашпара, міністерство діяло незаконно, бо зробило це без проведення відкритого архітектурного конкурсу. Деталі в сюжеті Анастасії Лозе. 27 вересня Чернігівський окружний адміністративний суд слухають справу за позовом місцевого жителя Олександра Гашпара проти Міністерства культури України. Він вважає, що міністерство незаконно погодило проект капітального ремонту нижньої частини валу та вимагав відмінити це рішення у судовому порядку. Погодження відбулось, на мою думку, з порушенням чинного законодавства, не було проведено обов'язковий, передбачений законом про архітектурну діяльність конкурс проєктів. Проєкт капремонту частини валу вздовж вулиці Преображенської затвердила містобудівна рада 20 червня минулого року. Це фото проєкту. За ним у парку мали б замінити освітлення, лави та урни, перекласти бруківку замість асфальту, відремонтувати ось цей старий фонтан, встановити дерев'яні сходи до колегіуму та огородити недобудову готелю шестиметровим парканом з баштами. Подобається, так. Подобається. Да, зона буде світла, буде зручно підніматися, проходити будь-яку зону валу. Можливо, там буде конкурс, ще якісь проекти будуть, але так виглядає гарно. Звичайно, прибічник того, щоб був конкурс, але і перлиною зараз назвати це дуже важко. Конкурс важливо, щоб був. І реконструкція важлива, щоб була. Розробляла візуалізацію фірма «Сіті-проект» за 592 тисячі гривень. Обирало проєктанта управління житлово-комунального господарства міськради без оголошення архітектурного конкурсу чи тендера. У такому вигляді проєкт 8 листопада минулого року затвердило Міністерство культури. Даний об'єкт знаходиться, і це не підлягає спростуванню, знаходиться в зоні охорони пам'ятки національного значення. Також мало проводитися архітектурний конкурс, і розробляти цей проєкт мав би бути архітектор, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат. Ми повністю погоджуємося з даною основною заявою. Даний пакет документів відповідав повністю всім нормам щодо оформлення визначених законодавством та державно-будівельними нормами. Тому відмовляти не було у нас підстави. Ми погодили. Представники третьої сторони, управління житлово-комунального господарства та компанії проєктанта кажуть, оголошувати конкурс законодавство не зобов'язує. Архітектурні конкурси проводяться для визначення кращих проектних пропозицій щодо об'єктів нового будівництва, раз, реконструкції, реставрації будинків і споруд, забудови окремих земельних ділянок, архітектурних ансамблів, площ, вулиць, об'єктів благоустрою. В даному переліку не міститься капітальний ремонт. Це не було не будівництво, розроблявся проєкт, не реконструкція, а саме капітальний ремонт вже існуючих архітектурних форм без будь-яких суттєвих змін. Доводи Токсіті проєкт про те, що не здійснювалося проєктування ніяких нових об'єктів, спростовується тим же самим проєктом, якому передбачено будівництво нового фонтану, будівництво нових сходів біля будівлі колегіуму, а також будівництво огорожі навколо недобудови будівлі дворянського зібрання. Позов Олександра Гашпара суд не задовольнив. Звертатися до апеляції чернігівець не збирається. Натомість планує оскаржувати погодження оновленого проєкту. Після проведення громадських слухань 8 грудня проєкт доопрацьовували разом із робочою групою. За це «Сіті-проєкт» отримав з міського бюджету ще 99 тисяч гривень. Оновлений документ лежить на розгляді у Міністерстві культури. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.